Василь їде з обласного центру додому у Березанський район разом з родиною. Говорить, у заторі стоять вже майже годину. Намагався об'їхати, але на шляху до мосту весь транспорт стоїть. Ну, роблять дорогу. Скільки можна її робити? Скажіть, ціле літо, з самої весни до самої осені. Людей нерви не вдержують. Іде в третій ряд, іде в вторий ряд, йдуть на обгон. Коротше, безпреділ, правил нема дорожнього руху. Вже вдруге намагається виїхати на південнобузький міст Володимир. Чоловік їде у відрядження до Одеси. Я годину стою. Це б могли зробити у суботу чи в неділю. Це тільки у нас таке може бути. Я хотів, як завжди, поїхати там. Я поїхав через... Ну, коротше, я приїхав, там геть стоять всі фури. Я поїхав, мене повів прилад сюди. З Варварівки до міста люди йдуть пішки. Я не стояв, я одразу пішов пішки. Чекати це марно, треба пішки йти. Нормально, хай роблять. Близько 13-ї години на сторінці служби автомобільних доріг у Миколаївській області розмістили повідомлення, що від сьогодні розпочинається ремонт Південнобузького мосту. Завершують поточний середній ремонт автомобільної траси М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ у межах міста Миколаєва. Коли роботи завершать, невідомо. Керівник Олександр Антощук не відповідає на дзвінки кореспондентів Суспільного. Станом на 16-ту виїзд та в'їзд до міста контролює патрульна поліція. Задіяні 6 поліцейських. Рух транспорту здійснюється у реверсивному режимі. Дорожньо-транспортних пригод не було зафіксовано, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Регулюють перехрестя Нікольська, Велика Морська, стоять Потьомкінська, Нікольська. Пускають мост, щоб їхали. Потім Нікольська і Артилерійська теж стоїть регулювальник, і регулюють ще на мосту. Зробили рух транспорту, дві смуги на виїзд з міста і одна смуга на в'їзд в місто, щоб розвантажити той транспорт, який в місті знаходиться. Дві полоси починаються від перехрестя Нікольська Велика Морська, тобто там, де раніше було в звичайному режимі одна смуга на виїзд, то там зараз огородили фішками, зробили дві полоси. Вантажний транспорт, який в'їжджає в місто, патрульні теж зупиняють. Зараз пропускають тільки пустий вантажний транспорт. Ремонтні роботи виконує товариство з обмеженою відповідальністю спільне українсько-німецьке підприємство «Автострада». Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.